Це в Свято-Георгіївському храмі Хмельницького відспівують українського захисника Андрія Левандовського 1975 року народження, який загинув 14 липня цього року на Харківському напрямку, розповідає один із його командирів. Не дочекався він буквально декілька днів до ротації, ми мали його міняти вівторок 16 числа. Саме вчора він мав виїхати вже. Постійна дислокація. За його словами, попрощатися з побратимом в Хмельницький приїхали всі, хто знав Андрія, служив та товаришував з ним. Тут всі люди, які його дуже добре знали, і представники частини. Ми не могли не приїхати. Ми маємо такі бажання, обов'язок насамперед приїхати попрощатися. Андрія Левандовського привезли додому в закритій труні. Заступник командира його частини розповідає про обставини загибелі офіцера інженерних військ. Це війська, які йдуть попереду піхоти. Без інженерних військ не може бути ніякого наступу, контрнаступу, оборони і так далі. При виконанні завдань його аеророзвідка засікли і був приліт. Що це був, чи якийсь крупнокаліберний снаряд, чи ракета, достеменно невідомо. Буде там слідство і так далі, але вибух був серйозний, пошкодження дуже серйозні, несумісні з життям. Фотографії я бачив, там смерть була миттєва. Кума загиблого Альона розповідає, у Андрія Левандовського залишилася родина. Я хрестила Андрію з Наташою, меншого сина. Ми були кумами. Ми знали один одного з дитинства. Це... дуже щира, весела, радісна і завжди усміхнена людина. Та, каже, запам'ятала його чудовим батьком. Дуже добре, в нього два сина. Зі слів заступника командира військової частини загиблого, головний сержант взводу Андрій Левандовський пішов на війну в березні 22-го року і був готовий до служби. В цивільному житті він служив у поліції. Як військовий він був справжній професіонал. Він виконував обов'язки командира взводу, це офіцерська посада. Жодних нарікань не було, тільки добрі слова з боку керівництва. Труну героя проводжали навколішки. Поховали Андрія Левандовського на цвинтарі мікрорайону Ружична Хмельницького. Світлана Поробок, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.